Я закликаю всіх любити небо. Хіба можливо небо не любити? Лиш піднести свій взір до нього треба. Воно до себе вабить і манить. Ми по землі тут ходимо цій грішній, нестерпна втома, камінь ноги б'є. Та милосердний Батько наш Всевишній блакить небес у втіху подає. Якби не небо, як знести це горе, що наче грім удари нанесе? Болить душа, а серце гляне вгору і забуде вмить болісне усе. Бо небо скрізь, над кожним континентом, його усім наш Бог подарував, немов надію у важкі моменти, щоб ти частіше вгору споглядав. О, друже мій, коли душа страждає, затримай погляд в щирих небесах. Нехай гірка сльоза відображає святу блакить в зажурених очах. І серце враз наповниться спокоєм, заповнить небо все єство твоє. І скаже: не журись, Господь з тобою, дитя, надія в небі твоя є. В хвилини горя думайте про небо, про дивну зустріч церкви і Христа. Вам стане легше, і земна потреба відійде, зникне страх і марнота. Дивіться в небо, серцем відчувайте, що там ваш дім. Тут все згорить вогнем, а ви частіше в небо споглядайте. Туди Христос пішов, і ми дійдем. Амінь.